Виховувати дітей нелегко. Виховувати всиновлених дітей з іншої культури та з іншою мовою вдвічі складніше. А ростити дітей африканського походження ще важче. Адже навіть догляд за їхнім волоссям потребує особливого підходу. Кілька років тому Тамейка Свінт з Чикаго помітила тенденцію американців до всиновлення малюків з Африки. Вона вирішила допомогти таким батькам і навчити їх доглядати за особливим волоссям їхніх дітей. Тож Тамейка створила організацію, де навчає, як правильно розчісувати, мити та вкладати афроволосся. Також вона безкоштовно робить стрижки і зачіски африканським дітям у дитбудинках та інтернатах. Турбота проявляється в дрібницях.